Тут такі справи. Антон купив собі мотокосу. А також Антон купив хату в селі. Скільки ділянок подивилися, постійно якісь були проблеми з документами. Тут уже нарешті все гаразд з документами, у нас є ключики. Поїдемо дивитися, знайомитися. Будуть у нас бджоли. Трактор. Ставайте моїми патронами. Як там люди на Патреоні збирають гроші на техніку, на світло, на камеру. А Балицька буде збирати гроші на трактор. І на поліського коника. Знову світла ніч, мене в калуші палава. Мовила мені, коло двору вже нема. Покоління мінялося, запам'ятали стіни, як дитина. І писала імені навіки. Ой-ой, велике будівництво дісталося майже до нашої хати. Там ремонтують дорогу, тому довелося їхати ген-ген в об'їзд. Помила вчора машину, хотіла нарешті відзняти огляд на чистеньку, красиву машину, яка нам приїхала з Америки. Але, напевно, вже в іншому відео це зроблю. Сьогодні покажемо хату. Привіт, нічого собі, де ви, шляпа? Мінька маленька. А це Ернест. Тут Олексія сім'я зібралася, а також Антона батьки, мої батьки. А Артем поїхав у Львів. Артем, тобі вітання. О, папа, вже тут мангал є, коні пасуться на нашій ділянці, нічого собі. Ну ось, заради цього ми повернулися жити в Україну. У мене Тесла, я стою тут, а машинка під'їжджає. А колеса які гарні, воу, мити не перемити. Поїдемо потім, буде атракціон. Так, ну що ж, показую вам наші володіння, нашу землю, на якій ми будемо жити. Це значить город. Ось і там, де кінь город, аж туди межа далі йде, далі, далі. Кінь на 50% наш, на 50% ним займаються спеціально навчені люди. А ось ставок. Біля хати навіть уже хміль тут є. Будемо на байдарках своїх плавати. Треба спершу його привести, звісно, в кращий стан. Тут знаходиться бункер під землею. Ось одна дірка – це вентиляція, і там вхід, але його треба прокопати, тому що трохи засипало землею за цей час. Ось вона, хата нашої мрії. Держава її оцінила в 150 тисяч гривень. А от усю землю – в 4 тисячі гривень, уявляєте? Так, проходимо, велком. Тут у нас також хміль, куди не глянь. Ключик. Ось цей має підійти. Заходь у хату, бери праску і починай тут все просувати. Поглянь, скільки лахів вишуканих. Тут є піч, можна в ній щось приготувати, поки там якісь пляшки зберігаються. Картини є, ого, так там можна жити, подивися, ціле спальне місце. О, це ми їхали по такій дорозі сюди. Так, куди тут, що тут? Сервант є, картина, вау. Іконки сказали не викидати обов'язково, щоб ми в хаті поставили, бо то ж ти що? В церкву занесеш, там знайдуть, куди їх. Діть. Тут ще одна кімната. Страшно сальна. Так, вау. Світло було якесь. Ну, ще так. Ще така кімната з телевізором. Таким, щоб треба бігати, перемикати канали без пульта. Душова з телевізором. Це душова, думаєш? Туалет є. Ну, як твої враження? Нормально, жити можна. Зараз це Wi-Fi поставлю, все буде добре. Це Антоша, це Оля, а це курочка з яєчком. Намалюй, каже, що вона цеплятку рожає. Міша, вона рожає яєчко. А ти намалюй, що цеплятка рожає. Так, а тут проходимо крізь хащі і бачимо... А тут відкрито, до речі, це просто вони декоративно висять так. Такі плани. Плани зараз гратися тут в страйкбол до весни.
А далі буде видно. Так. О, пір є 90, пір не треба. Тут можна вирощувати курей. Ко-ко-ко. А це наші 18 соток тут ще, в цих хащах. Стільки роботи. Що, якісь жаби є? Якщо трошки присісти і пройтися, то можна знайти собі яблучко. Людям за усе ми заплатили 3 тисячі доларів. От, плюс заплатили 700 доларів нотаріусу за оформлення і податки. Помощники з усіх сторін. Все. Меш на курок. І вона робить. І що? Нічого класного. Жить можна? Набагато простіше, ніж сокири. Ну, що там покосити, пишіть у коментарі. Покос під ключ. Так. Це щось ви в різні боки тягнете, хлопці. Свіженькі, мабуть. О, дякую вам. Прийшов дядько, який коня там у нас запаркував на ділянці. Сказав, що у нас ще більше землі, що то ми не знаємо. Ну, по документам приватизовано. Щось 43 плюс 18. Тут уже побільший такий ставок. Але будемо бачити, якщо дають, то добери. Чому б ні? Що, закритий обід? Коров женуть. Відправили нас в магазин, треба купити олії, а також якісь овочі в магазині, в селі овочі. Прости, що когось попросив. Вау, диви, яка машина тут їздить, нічого сі. Я б її зловив пару разів обличчя. Такий тут магазин, усе можна купити, навіть оплатити карткою або телефоном. А тут теж такий магазин з продуктами вже. Олію купили, а за овочі над нами посміялися, сказали, це ж село, які овочі. Вони як тіля, треба допити. Ти хочеш? Ні, бо зіпсується, поки будеш тут стояти. Як нова копійка буде скоро дорога, зможемо тут льотати. Не тонуть. Все йшло за планом, нас було троє, у нас були маски і трохи зброї. Давайте поміж. Все? Діловий хлопець. Риби! Міша дещо придумав цікаве. Все! Я помогу! Що ви буксируєте? Дерево. Оп, приймається на ізоленті і на силі Святого Духа.